Уманчанка, турботлива мама, художниця, волонтерка та громадський активіст. Це все про Людмилу Григорівну Довгань. З її картинами знайомі багато уманчан. Вона розповідає, що найбільше любить працювати у техніці масляного живопису та зображати квіти і тварин, пейзажі та натюрморти. Також часто на її картинах можна побачити краєвиди Умані. То ще в дитинстві татко давав альбомчик, я малювала, він мені оціночки виставляв. Ну, потім розпочалося ще з мого батька, звичайно, він сам малював трішки. А потім якось боролися два види діяльності. Хотілося і співати, і грати на фортепіано, і малювати. Ну, перемогло фортепіано, закінчила курс фортепіано в дитячій школі. Але потім все-таки знали, що дуже чудовий вчитель у нас в місті Умані, Корній Генріхович Мікіндо. Коли я попала в цю дитячу студію, я забулася за все на світі, за якось, ну, звичайно, вже в такому віці, більш-менш свідомому, в сьомому, здається, класі вже не пам'ятаю. І цей світ захопив повністю, цілком і повністю. Ну, викладач був, звичайно, можна сказати, геніальний, дуже любив діток. Ну, так от, з таких пір розпочалась моя діяльність вже більш-менш. Потім була при будинку культури школа художників-оформлювачів, там теж керівником був Корній Генріхович Мікіндо. Я закінчила цю курси, чи школа якось так вона називалася. І теж там цікаві викладачі в нас були. Марат Юхимович Школьник, Олександр Геннадійович Драни викладав шрифтове мистецтво. І Корній Генріхович Мікіндо, він викладав театральне мистецтво. Ми розписували так звані задніки на новорічні свята. І дуже цікаво було. Цей світ театру і світ мистецтва сплелися, і було надзвичайно цікаво. Отак от. Потім вже пізніше працювала я на підприємствах художником-оформлювачем різних, а потім почала свою діяльність як вільний художник в дендропарку «Софіївка». Дуже багато уманчан знають Людмилу Григорівну саме завдяки її волонтерській діяльності, яка також має художній напрям. І саме завдяки мистецьким проектам ще з 2014 року вони зуміли допомогти багатьом захисникам. Згуртувалися декілька художників, таких патріотів, в невеличку волонтерську групу. Розпочалося все з банера на будинку культури. Банер був, трошки ми відійшли від цих «Ура! Да здравствує!». І, звичайно, спроєктували банер на тематику, на гарячу тематику, тому що вже розпочалась повним ходом війна і окупація Криму, і все інше, і Донбас. Потім діяльність наших художників почалася з того, і, ну, звичайно, я не сама, колеги, у нас невеличка така групка, Борис Яцюк, Віталій Кирженівський, Власюк Василь. От, зазвичай ми всі акції проводили разом. Були акції в фортеці, керівник фортеці Поліщук Микола Парфентьович люб'язно запросив, надав приміщення. Оце перша акція така була, ми виставляли там, у нього були, він проводив якісь збори, вже забула, чесно кажучи, люди збирались у нього достойні, солідні, і ми виставили ці роботи, і в нас купували ці роботи. Кошти від цих робіт ми направляли на допомогу нашим воїнам. Потім в заповіднику «Стара Умань» ми теж проводили акцію, виставка-продаж, теж у нас перші загиблі були, і ми допомогли цим чотирьом сім'ям наших перших загиблих героїв уманчан. Виставок було багато, вже згадати, ну, можна згадати. Потім були виставки в будинку культури, виставки продажі, потім фотовиставка. На жаль, покійний пан Троян нам надавав приміщення. На жаль, і теж ми там і фотовиставка була присвячена і Майдану, і вже волонтерській діяльності, і ми картини виставляли. Потім була виставка, допомогли нам дівчата-майстри народної творчості, наші уманчанки.
теж у будинку культури, теж кошти були направлені теж воїнам. Співпрацювали ми із салоном «Мальва», там керівник Людмила Васильівна Кононенко. Бажаючі художники, коли здавали картини, вони деяку частину своїх робіт підписували, що кошти йдуть на АТО. І потім нещодавно була виставка у нас. Ми малювали портрети наших уманчан і з Уманського району, наших героїв, волонтерів. Теж цікава виставка. Запрошували і волонтерів, і наших воїнів, наших героїв. Ми малювали їхні портрети. Вони нам дуже цікаво розповідали, поки ми їх малювали олівчиком. Хто як? Олівчиком, фарбами, кому як подобалось. Теж була у нас така виставка. Потім ще приймаємо участь в таких мероприємствах. Була в нас зустріч волонтерів-патріотів в актовій залі приміщення райдержадміністрації. Був запрошений народний депутат Чумак і Данило Яневський. Дуже багато цікавих ідей, меседжів. Такі люди, ви знаєте, дуже цікаві. А до речі, це була у нас теж виставка, забула сказати, виставка «Продаж», теж для того, щоб зібрати кошти в педуніверситеті. І там розмальовували гільзи, потім розмальовували туби від РПГ-шки використаних. РПГ – ручний протитанковий гранатомет різного там калібру, 20 чимось там, я вже в ці цифри не. І ми розмальовували і маками, і якимись волошками, ромашечками. Ну якось хочеться, щоб це вже, оце вони стояли вже в музеї. Ці гільзи, і щоб на цьому закінчилось. Все. Дякую всім, хто допомагає нам, як і художникам, і як волонтерам, всім уманчанам, що приходять. Художню волонтерську роботу Людмила Григорівна не полишає і сьогодні, та щоразу залучає до спільної діяльності усе більше людей. Працюю вже ось четвертий рік, пішов в волонтерські організації «Разом». І нещодавно ми спілкувалися з керівником групи гончарного мистецтва Тамара Миколаївна Швець. І дітки нам зробили такі невеличкі твори, вироби з глини. Я їм допомагала там трошки розмалювати, тому що дітки займаються гончарним мистецтвом. Ну, живопис – це якби вони тільки гончарним мистецтвом. Тому я їм допомагала трошки розмалювати. І ці вироби ми зазвичай, там у нас є ще в'язальна сотня, якщо ми посилаємо їм шкарпетки нашим воякам, то ми туди або цукерочки, а цей раз ми вже дитячі такі поробочки цікаві. Акція називається «Подаруй посмішку солдатові». Зізнається, для того, щоб поєднати мистецтво та волонтерство, доводиться прокидатись раніше та лягати пізніше. Мрію, щоб війна закінчилась. Найбільша цінність у житті, що на ваш погляд? Ой, ну діти, звичайно, найбільша цінність для кожної мами, ну але друзі теж велика цінність. І девіз вашого життя? Прокинулася, глянула в віконечко, сонце світить, добре, значить ще один день попереду. І хочеться, зранку встаєш і список не пишу, що потрібно зробити, але поки що, слава Богу, тримаю в голові. Ну так, я сонячна, мені сонечко, щоб було і все, і в мене настрій, і все, трошки, ну як і хмарки, то теж. Вранці встала, подивилась віконечко, все, щастя. Цього року уманчанка Людмила Довгань є лауреатом звання «Жінка року» у номінації «Жінка-волонтер».